Ми 5 липня запланували благодійний творчий вечір, не мій особисто, але це буде такого формату ярмарок. Ярмарок, творчий вечір. Тому я прошу всіх волонтерів, волонтерські організації, всіх благодійників долучитися до цього заходу. І як можна до цього допомогти? По-перше, це розширити інформацію. Друге, це самому принести якісь речі, наприклад, книги. До речі, так, це буде на театральній площі ввечері в неділю. Так, що можна принести? Можна приносити книги. Щодо книг, у нас цим займається Христина Петренко, можна солодощі, можна самому щось випекти, до Володимира Дороша, до Лесі Хомко, а також до інших волонтерських організацій, які вам ближче, з яким ви довіряєте, також з якими працюєте. Буквально речі, які є сувенірами, також щось можна на аукціон принести, тому що зі сцени теж буде аукціон. Буде аукціон з предмету з передової, з якоїсь цікавої історії. Також може якісь художники захочуть долучитися. Закликаємо всіх вас не стояти осторонь і взяти участь в такому культурному і корисному дійстві. Заносити речі ви можете на Ватутіна 11. Всі предмети ми це все будемо приймати і згідно списку отриманого будемо це все передавати під час самого ярмарку концерту. Пані Марина також до нас звернулася. Як на мене, це дуже гарна ідея. Я думаю, що це буде якби почин, скажімо так, концерт Марини. Але надалі, я думаю, що чергові, чи там щомісяця, взагалі, чи так, якось планується щоквартально. Щомісяця робити, але спочатку зробимо це, так, як з нуля. І це перший буде як такий довготривалий проект, який буде додатково допомагати зібрати кошти на вкрай необхідні заявки наших військовослужбовців. Мій телефон 050-510-7289, пані Лесі, 095-861-28-98.